Таланту українців немає меж, вміють дивувати. Так дніпрянка Світлана Возниця створює красу власноруч, плете незвичайні жіночі торбинки з поліетиленових пакетів. Так-так, вам не почулось. І таке наші українські жінки можуть. Від рюкзаків до шоперів – стильні, зручні, а головне – міцні аксесуари на будь-який смак. Про оригінальний хендмейд – далі Вікторія Вахрушина. В'язання – то моя розрада. Так про своє хобі каже майстриня Світлана Возниця. Жінка працює на Придніпровській ТЕЦ, а кожну вільну хвилинку приділяє в'язанню гачком. Вже 5 років – це її невід'ємна частина життя. Та хендмейд не зі звичайних ниток, а зі сміттєвих пакетів. А починалось все, каже жінка, з її старої сумочки. Я обв'язала її ручки. Чому саме з пакетів? Я довго думала, яким матеріалом це зробити, бо, ну, щоб не відрізнялося від кожи. Ну, та ідея виявилася вдалою. Вони мені ще довго прослужили її, то потім я її обв'язала повністю. І з цього почалося. Потім мені захотілося щось новеньке для себе. Я їх нав'язала багатенько і кожного разу, ну, якби, люблю експериментувати. Виготовляє таких крихіток від 1 до 2 тижнів, адже, каже, робота кропітка. А для творчого процесу потрібні пакети об'ємом 30-60 літрів, ножиці, лінійка та гачок. Кожну річ виготовляє з любов'ю. Плете і шопери, і жіночі торбинки з візерунками. А ще з поліетиленових пакетів, каже майстриня, виходять непогані килимки, великодні кошики та навіть лежанки для кицьок. Спочатку я розкладаю пакетики. Потім я їх згортаю поперек. За допомогою лінійки я відмірюю відрізки необхідної ширини. Потім нарізаю на ось такі полоси. Виходять ось такі кільця. І далі я їх з'єдную між собою. Це виходять нитки. Потім я це все змотую у клубочки. А далі до своїх плетених торбин додає фурнітуру, підкладку і готово. Така сумочка, каже майстриня, нічим не гірша за шкіряну з крамниці. А ще міцна та радуватиме довго, переконує Світлана. Така сумочка прослугує. Від 2 років це точно. Ну, 2-5 років. Вона дуже практична. Чому? Вона не промокає, витримує будь-які погодні умови. Взимку вона не дубіє, тобто, ну, вона м'якенька така здається. Ну, проста в використанні і в уході. Тобто її можна і попрати, можна протерти. Плести почала для себе, а потім посипалися замовлення з різних куточків світу. Завдяки своїй творчості майстриня допомагає нашим ЗСУ, бо там теж потрібна і зброя, і багатько сміттєвих пакетів для ворога. Я свої роботи викладаю у себе на сторінці у Фейсбуці. Ось ті сумки, які на продаж йдуть, за які я отримала кошти, я 10% прираховую на ЗСУ. Тож допомогти нашим захисникам пришвидшити перемогу можна, зробивши замовлення через соцмережі майстриня. Дніпрянка обіцяє поповнювати колекцію патріотичними аксесуарами. Ціна залежить від розміру та об'єму роботи. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».